і деякі з основних подій. Шановні пані, панове, ефір на каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин. Канал телерадіокомпанії «Надвірна» вітає вас в ефірному просторі. Надвірнящини вітає випуском новин. Традиційно в останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста і дорожника. Напередодні свята наші кореспонденти поцікавились, скільки на сьогодні зареєстровано в Надвірнянському районі автомобілів, якому транспорту жителі нашого краю віддають перевагу і яка вартість водійського посвідчення. Про ці та багато інших деталей у самому випуску. День автомобіліста і дорожника встановлений указом президента України у 1993 році. І сьогодні неозброєним оком видно, що кожного року кількість автомобілів на дорогах України, в тому числі дорогах Надвірнянського району, постійно збільшується. Причин такого стрімкого зростання є багато. Одна з них – надання кредитів. За інформацією МРЕВ, станом на 24 жовтня цього року на Надвірнянщині зареєстровано легкових автомобілів 12 873, вантажного транспорту 4264. Згідно цієї ж статистики, за 12 місяців 2006 року зареєстровано легкових автомобілів 1832, вантажівок 986. А за 9 місяців 2007 року легкових автомобілів зареєстровано 1372, вантажного транспорту 545. Із зазначених даних близько 50% зареєстрованого транспорту громадяни нашого району беруть в кредит. Також на дорогах переважають автомобілі українського виробництва. Це «Лада», «Шевроле», «ВАЗ», «Запорожець» та інші. А от що стосується вантажівок, то тут поза конкуренцією іноземна марка «Мерседес». Сьогодні для українця придбання автомобіля – не є розкішу, а тільки зручним способом пересування. І в цьому плані надзвичайно важливо, щоб за кермом завжди були водії-професіонали. Цієї майстерності у Надвірні можна навчитись у декількох навчальних закладах. Надвірнянському коледжі, міжшкільному навчально-виробничому комбінаті, Надвірнянській філії Івано-Франківського державного обласного навчально-курсового комбінату та інших закладах. Подібних філій комбінатів на Івано-Франківському Франківщині існує три – в Долині, Калуші та Надвірні. В останньому спеціально призначеному закладі, де навчають водіїв, побували і ми. Роботу автошколи, спосіб викладання, водіння автомобіля, теоретичні та практичні заняття – про все це нам розповів майстер Надвірнянської філії Івано-Франківського державного обласного навчально-курсового комбінату Дмитро Андріїв. Пан Дмитро пропрацював у автошколі 25 років, вивчив близько 4 тисячі водіїв, тож має чималий досвід у даній роботі. Зараз в навчально-курсовому комбінаті навчається 60 осіб, з них 40 жінок. Протягом року автошкола випускає 150 водіїв. Навчання тут триває на категорію Б – 2,5 місяці, а на категорію БЦ – 4 місяці. Вартість навчання – 550 гривень. Як зазначає Дмитро Андріїв, середній вік бажаючих отримати посвідчення водія – 26 років. А в загальному тут вчаться громадяни різного віку – від 18 до 45 років. Та все ж таки переважає молодь. Досить неполегливо та вправно проявляють бажання вчитися жінки. І, як зізнався пан Дмитро, йому цікаво з ними працювати. Особливих складностей роботи з жінками немає. Я сказав би навпаки, інтересніше. Ну, бо, як відомо, артиста надихають глядачі, викладача чи майстра, учні, так що тут проблем нема. Ну, найважче, напевно, що опанувати себе. А потім все, використовуючи педагогічні принципи, посягають нескладно. Від простого до складного. І таким чином водій за термін навчання достатньо нормальні навики отримує. Ну, ясне діло, що потім ще треба стажуватися. Не можна сказати, що так зразу і виїхав на дорогу, але простажуватися і можна успішно їздити. Зараз є
нові програми, там трошки об'єм збільшили. Вони поки що ще не впроваджені, але я думаю, в перспективі для покращення безпеки руху є потреба трошки більше. Більше має бути більший об'єм, я так думаю, та й так і в новій програмі, більший об'єм водіння. Все-таки бачимо, що робиться на дорозі. На дорозі велика аварійність. Уже більше року автошкола видає пластикові водійські посвідчення європейського зразка. На нових правах збільшено кількість категорій. Професія водій надзвичайно відповідальна, особливо коли від водія залежить життя пасажира. Відповідальною є і робота вчителя-інструктора. У навчально-курсовому комбінаті вчать водіїв пильності, вправності та досконалого водіння автомобілів. Саме в цьому ми переконались, поспілкувавшись з ученицями. Пані Галина з Гвозда зізналась, що спочатку було страшно, а пані Наталка зазначила, що з фаховим вчителем і учень буде відмінником. Перші дні було страшно, а тепер вже байк. Тепер вже можна їсти. А що вас найбільше лякало в цьому процесі? Найбільше лякало дорога. Рух машин не зустрічу. А так нічого, байк. Полегоньки все вивчу. Угу. День за днем. Навчилася. І тепер так. Вже собі їздити по дорогам? Ні, сама не їжджу, бо я ще не маю права їздити, ще не маю права. Але їхати можна. На Двірнянській автошколі якби навчатися, я тільки початківець. Недавно я до цю школу прийшла і дуже була приємно здивована відношенням викладачів до учнів і про те, як вони вміють пояснити це все, донести до нас, дати цілком зрозумілу інформацію про те, тому що я ніколи не сиділа за кермом, я не маю машини і не вчилася ніколи, як то кажуть, керувати. І тому я дуже задоволена з того, як викладач Дмитро Іванович мені пояснював, давав перші уроки навчання, їзду на машині. І це все так було в такій дохідливій, зрозумілій формі, що я вважаю, що тут варто навчатися, і тут багато чого можна почерпнути. Тому що тут викладачі досвідчені, з досвідом, які вже працювали не один рік і не з одним учнем. І тому я вважаю, що я попала туди там, де саме треба. І надіюся, що в мене вийде правильно, добре керувати, добре орієнтуватися на дорозі. Я на це сподіваюся. Тож, важка та відповідальна праця працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства напередодні професійного свята і протягом року заслуговує великої поваги. Нових вам трудових здобутків і зеленої вулиці на життєвих і автомобільних шляхах. Як вам відомо, зовсім скоро Центральна районна лікарня буде відзначати 100-річчя з часу свого заснування. Саме до цієї дати наші кореспонденти підготували цикл репортажів. І сьогодні черговий сюжет вашій увазі. Одним із основних відділів будь-якої лікарні, безперечно, є реанімація, або, як його ще називають, відділ інтенсивної терапії. Чому? Протягом існування кожну людину підстерігають життєві катаклізми, чи то нервові зриви, що тягнуть за собою інсульти та інфаркти, чи то дорожньо-транспортні пригоди, що приводять до важких наслідків, чи то інші форс-мажорні обставини. В будь-якому випадку тіло людини доволі незахищене і піддається інколи руйнуванню несумісним із життям. Саме на цьому етапі в боротьбу за виживання вступають лікарі-реаніматологи. Одні із найкваліфікованіших докторів – з твердим характером, міцною психікою, миттєвою реакцією і можливістю реально оцінити ситуацію. Такі поняття, як розгубленість, тут злочинні. На рахунку кожного лікаря-реаніматолога безліч врятованих людських життів. Вони не очікують за це винагороди і не вимагають похвали. Вони просто виконують свою роботу. Позитивним фактором в роботі інтенсивної терапії Надвірнянської центральної районної лікарні, окрім професійних медиків, є новітнє обладнання і оновлене приміщення. Відділення анестезіології та інтенсивної терапії в Надвірнянській центральній районній лікарні створене в 1990 році. Воно знаходилося в пристосованому приміщенні. З 2006 року наказом його перенесено в інше приміщення, де провівся повний ремонт, який відповідає директивам документів Міністерства охорони здоров'я. Відділення на даний час є одне із кращих в області. Дякуючи меценатам, які приймали активну участь у ремонті відділення,
і придбання апаратури, наше відділення зараз функціонує на повну потужність. В відділенні на даний час працює 9 лікарів. З вищою категорією, троє з першої категорії, двоє з другої категорії і молоді спеціалісти, які без категорії. На даний час відділення повністю функціонує, повністю займається лікуванням хворих всіх патологій, які є в медицині. Нехай Господь боронить нас від перебування в реанімації. Знаходячись там, більшість не має можливості навіть подякувати за спасіння, бо часто буває за межами усвідомлення події, яка трапилась. Тож ми від їхнього імені і від нас самих складаємо велику дяку за титанічний труд. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам всяких гараздів. Хай щастить. До зустрічі.